Самим радісним і щасливим. Державним актом України стверджується взаємний вияв волі громадян України Попова Віталія Костянтиновича, вибачте, громадянина Російської Федерації, та Шапошнік Єлизавети Сергіївни. Шапошнік! Громаді! Дорогі подружки, добра, злагоди, взаєморозуміння. Ви не то, щоб нервничали, ви просто рідна категорична, ви дуже серйозна. Я не знаю, що потім кричит мне, когда что-то тут стоишь, короче. Ну, я подбегаю за своей шиной. Чисто из-за этого, короче, шины спасли мне жизнь. Поэтому у нас... Да. Это Максу, треба дякую сказати. И... Кольца в виде шин.